Вовк і ягня. Езоп. Вовк побачив, що ягня п'є воду з річки, і хотів знайти якийсь слушний привід, щоб його з'їсти. Отже, хоч він і стояв вище по течії, але почав обвинувачувати ягня, що воно каламутить йому воду і не дає пити. Ягня відповідало, що воно п'є, толкаючись води тільки краєчком губ, і що зрештою воно, стоячи внизу, не може йому каламутити воду. Тоді вовк зауважив: «Минулого року ти зневажила мого батька». «Мене тоді й на світі не було», – відповіло ягня, але вовк сказав йому: «Хоч би як ти виправдовувалась, я все одно тебе з'їм». Так навіть справедливий захист не має сили для тих, хто заповзявся чинити кривду.